Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, і це подкаст «Варто жити», який ми записуємо в рамках нашого проєкту «Кол-центру безкоштовної психологічної допомоги». Я нагадаю, що ви можете дзвонити щодня за номером 5522 по буднях з 11 до 19 і отримати безкоштовну психологічну допомогу. У нас є два напрямки роботи. Перший напрямок – це цивільні, і другий напрямок – військові і їхні близькі. Тому абсолютно для всіх зараз маємо можливість допомогти і маємо цей проєкт. Користуйтеся, дзвоніть. Ну, а сьогодні ми говоримо про тему, яка, напевно, спантеличила батьків, не тільки підлітків, а й, в принципі, людей, які мають дітей. Тому що, коли ти спостерігаєш за таким горем, ти його на себе приміряєш, і тобі стає дуже-дуже страшно. Але для того, щоб подібних випадків не траплялося, треба їх випереджати. Тому сьогодні я присвятила розмову нашу з Іриною темі кризових ситуацій із підлітками, із дітьми, які не можуть у вас знайти підтримки. І тому останній тиждень у Києві ми спостерігаємо суїцид дівчинки 13 років, чи 12 їй було, ну, тобто такий початковий етап пубертату, 2-7 жовтня. Ще двоє підлітків стрибнули, знімали це на відео. До того двоє дівчат стрибали, записавши останні звернення. Все це жахає, всі загинули, про кого я зараз казала, тому треба щось робити. Іро, привіт. Привіт. Слухай, ну, я розумію прекрасно, як мама підлітка, що дуже важко підлітка привести до психолога. Це взагалі, в принципі, викликає таку реакцію агресивну. Та й в інтернеті дуже багато мемів, особливо в тіктоці, про те, як дитина сідає в машину, там до мами, закривається капюшоном, навушники, знаєш, таке злий вираз обличчя, ви взагалі не турбуйте, не втручайтеся в моє життя. Але, як бачимо, невтручання в життя, воно призводить до таких наслідків, до яких призводить. Скажи мені, будь ласка, якщо ми бачимо, що з дитиною щось не так, ми батьки, що має найперше у нас викликати підозру і занепокоєння? Як це, ну, як це сканується? Знаєш, підлітки – це дійсно чудові діти. І як каже моя колега, інколи можна дивитися на підлітка ось так, зрозуміло, у межах допустимого. Що турбує? Турбує, коли дитина змінилася дуже сильно, і це не має ніякої іншої основи для цього. Перестала спати, відмовляється від їжі. Або дуже сильно міняється коло спілкування, міняється, наприклад, вподобання. Ми це відслідковуємо. Тобто ми не одразу біжимо, ми не одразу хапаємо підлітка, ми дивимося. Дуже часто це коло спілкування. Ну, всі пам'ятають, це референтна група. Як вдягаються мої однолітки, так вдягаюсь я. Да? Що там їсть моя подруга, буду їсти я. Тобто подивитися. Не бити в сполох прям всю секунду, бо це може налякати підлітка, бо він хоче прийняття розуміння, дивитися, спілкуватися. Слухай, бачу, ти більше в телефоні, да? Бачу, в тебе змінились смаки, бачу, ти щось робиш інакше. Бачити і говорити про це. Не карати, не звинувачувати і не закривати очі – це мене. А яким чином відбудувати, ну, не те, що довіру, довіра, напевно, є, але, ну, відкритість якось отримати, це ясно, що це довгий процес, напевно, ваших особистісних стосунків, відкритість дитини в цей період пубертату до тебе. Тому що, наскільки я розумію, з огляду там на мій досвід з моїм старшим сином, його друзі мають абсолютний авторитет, і що б вони не робили, моя критика їхніх дій, причому часто, ну, абсолютно адекватна, без нюансів. Тобто є зло, є добро, що тут обговорювати? Є дії, які апріорі абсолютно є неадекватними. І це стає варіативно. Тобто Микола піддає сумніву, коли я там з ним говорю, такі подібні речі. Хоча, здавалося б, ми розуміємо і живемо в абсолютно однакових умовах, в одній хаті, у нас однакові цінності, принципи. Але щось пішло не так, думаю я собі. І коли ти критикуєш, то це викликає
Не процес того, що людина стопає робити це зло. Вона просто закривається і взагалі не хоче тобі нічого розповідати. А як зробити, щоб вона хотіла? Ти хочеш, щоб дитина тебе почула і почула те, що кажеш ти, і робила, як ти цього хочеш. Так, ти дуже боїшся за свого підлітка. Але підліток чує, ти плохой, друзі погані, сиди вдома, роби, як я кажу, бо я мама, мені краще відомо. Тут варто розділити дійсно твої почуття, твої бажання і його бачення світу. І ти правильно кажеш, що не можна за секунду зробити ці гарні стосунки. Вони формуються протягом всього життя, від народження. Дитина йде в школу, дитина йде там, в садочок, школа, друзі. І ми стосунки будуємо все життя з дитиною, щоб потім з підлітком нам було трохи легше. Але це і про те, що, знаєш, підліток хоче розумну маму, класну маму, круту маму. І ми мусимо формувати критичне мислення. Те, що ти кажеш, я йому пояснюю, він повинен знати, що є добре, що є погано. І він це тримає в голові, і він це знає. Але для підлітка дуже важливо робити те, що роблять друзі. Інколи це виливається в першу цигарку. Інколи, всі ми знаємо, так? Перший келих вина, ми не можемо це заборонити. Дійсно, ми не можемо закрити, заборонити. Підлітки пробують, але перед тим вони знають, що ми з мамою про це говорили, що це може мати наслідки. І мама казала, що якщо мені буде погано, то я можу їй зателефонувати. Тобто ми кажемо, слухай, я розумію, але це є поганим, я не можу тобі заборонити, але ти повинен знати про наслідки, і ти знаєш, що ти можеш мені зателефонувати. Не боятися говорити мамі. І дуже часто ми забуваємо сказати, що я дуже за тебе боюся. Це не так про те, що я хочу тебе навчити жити своє життя, да? Не так про те, що я хочу, щоб ти думав моїми думками, моєю головою. Це про те, що я тебе дуже люблю. Мені страшно, я твоя мама. І разом з тим я тебе люблю таким, який ти є. І ти завжди можеш до мене звернутися. І насправді дуже хочеться критикувати, дуже хочеться так потрусити, сказати, аго, почуй мене. А підліток думає, блін, знову я поганий, друзі погані, я навпаки буду з ними. Тут йде супротив. Угу. Як війну підлітки переживають? Мені здається, що частина, принаймні тих, там, кого я бачу в оточенні Миколи, вони війну сприймають як доволі такий класний період викликів. І, в принципі, частина з них, якби вік дозволяв, пішли б воювати, бо це інтертеймент. А частина дітей, я це вже, напевно, сканую по молодшому сину, вони бояться непевності твого завтра у зв'язку із ракетами там вночі, якщо ми говоримо про території, які обстрілюються. Прифронтові я взагалі мовчу, я би всім, хто зараз мене раптом чує в прифронтових зонах, хочу сказати, що я вважаю злочином лишатися в прифронтових містах з дітьми. При можливості поїхати кудись за кордон, вона є, дуже багато організацій цим займаються. З першого дня повномасштабної війни я вважаю це відповідальністю, злочин батьків, тому це взагалі просто не обговорюється. А от діти, яким чином вони сприймають війну? З твого досвіду, як їм пояснити, що оця непевність майбутнього, і бачиш ці суїциди, які я тобі розповідала, вони стаються просто один за одним зараз цей період. Я вже питала, може якийсь синій кит з'явився, пам'ятаєш, був такий синій кит, але немає цього синього кота. Немає, так. Що відбувається? Для них війна – це якась невидима біда, невидима в сенсі в наслідках, да, яку вони глибоко приховують, а потім це виривається, виливається в такі обставини чи щось інше?
Це дуже по-різному, і це залежить від сім'ї, від того, як транслюються батьки, як батьки це пояснюють. Часто, те, що ти казала, хочуть йти воювати, часто це коли батько служить. І мудра мама каже в цьому місці словами за тата. Тато захищає, тато боронить країну. Чому це важливо казати? Не просто тато в ЗСУ. Ну, це правда. Тато боронить, тато захищає, бо тато взагалі як особа в житті людини, дитини, це той, хто дає напрям, той, хто дає сенси, той, хто дає мету, закони, правила. А мама, вона завжди про прийняття, розуміння і навчання бути собою, навичком. І підліток, якщо в них гарні стосунки, то він хоче бути як тато і тебе боронити. А якщо підліток сам по собі такий амбітний, і хоче дуже там бути журналістом, бути лікарем, тут може бути по-різному. Або підліток шукає всі варіанти. Я дуже хочу поступити. Оці 200 балів ЗНО, так здається, попри все, я хочу бути лікарем, щоб потім лікувати. Війна закінчиться, і нам потрібні дуже багато спеціалістів. Є інколи підлітки, і вони просто собі живуть далі, вони. Ну, як просто, вони звикли до тривог. Вони знають, треба йти в сховище, потім я вийду, буду робити уроки. Для когось це вже така рутина. Дуже по-різному. І це теж варто відслідковувати і говорити з підлітком, не нав'язувати, але говорити, бо це наша історія. Тобто я розумію, що найголовніше в тому періоді нашого життя, в якому ми зараз живемо, дуже складному, війна до неї, попри те, що з 14-го року ми її мали, ніхто не був готовий в такому ключі, в якому зараз є. Але найголовніше – це протранслювати довіру, тобто довіру і в будь-яких ситуаціях, аби дитина до тебе звернулася, а не зворотній процес. Так, знаєш, я читала багато книжок, я дуже люблю книжки по психології, де не такими заумними словами психоаналітика, щось там, да, про стадії, етапи, фази, а багато психологів пишуть слова підлітків. І що цікаво, що незалежно від того, пандемія, революція, війна, все одне і те саме в плані базових завдань кожного вікового періоду. Є вікові кризи, до речі, чому про них забуваємо? Не підліток несносний, так, він несносний, бо він підліток. Є така річ, дійсно, криза там, новонародженого, та криза 3 років, це ж всі знають, всі розуміють, так. Всі чекають, 3 роки, вже пора, да? щось зарано, а щось пізно. Там першокласник, ну це ж звісно. А коли це підліток, то це наче халепа. Ні, це така криза, ну це нормально, це взагалі це класно, коли підліток бунтує. Мама, закрой двір, мама, вийди, табличка, не заходь, да? Мама, твої штанці носи сама. Це круто, коли підліток саме визначається. Ми даємо ось такий спектр, але зрозуміло, що ми кордони триваємо. Чого точно робити не можна, да? Знаємо, да? Що є табу, але пам'ятаємо, експерименти вони є. Чого не варто робити я в твоєму віці? Я інколи сама так майже себе хоплю, знаєш, так. Я в твоєму віці, що я в твоєму віці? У мене був тетріс. Пам'ятаєш? Так, зараз мене, поясни комусь тетріс. У мене теж, так. І ми ходили в бібліотеку, чудово. Що ми там ще? Грали в різіночки. Тобто, мене не зрозуміє підліток. Це слова, це ні про що. Ти така стара бабуся, мабуть, який там тетріс. Але тут класна річ згадати свої потреби і себе. Не що я робила, бо я робила інше, да? А які твої були потреби як підлітка? Завжди, коли важко свою дитину зрозуміти, і неважливо, це 3-річка, першокласник чи підліток, а пригадай себе, чого ти хотіла в цьому віці. І це дуже терапевтично. Тобто стати трохи в позицію дитини, і краще зрозуміти свою дитину. А як з оточенням? От я коли
дивилася на ці випадки жахливі, які трапилися в Києві, я розумію, що у цих дітей було оточення, яке, ну, або було токсичним для них, або навпаки, воно мало схожі принципи. І от, наприклад, коли оці дівчинка з хлопцем стрибали з там якогось поверха високого, то вони транслювали це, і там навіть була група, де інші підлітки це коментували. Та референтна група. Так, да. Так. Як з оточенням, Ір, от яким чином це оточення, якщо воно не таке, до речі, як зрозуміти, що воно не таке, як це оточення змінити для дитини? Змінити на силу не можна, але можна дати варіанти. Є гуртки, є щось, пам'ятаєш, завжди дитини були гуртки, були якісь клуби по інтересам, є якісь захоплення. І чим більше в дитини є точок контакту з суспільством, тим більше є поруч людей. І так дійсно люди бувають різні. Це не означає, що ми прям стали сприймати підлітка з усіма друзями. Ні. Ми тримаємо руку на пульсі, і ми розширюємо варіант, з ким можна спілкуватися. На жаль, зараз через війну, через ще спочатку ковіду, ми перестали ходити в гості. Я просто пам'ятаю, як це було раніше. Батьки запрошували своїх друзів з дітьми, і ми спілкувалися, в нас було з ким говорити. З дорослими, з нашими однолітками. Зараз цього менше, і ми дуже закликаємо батьків, навіть малюків, ходити на площадку. Попри все, розширювати коло спілкування. Чим більший вибір, тим дійсно більший вибір. Коли в мене є один друг, ну, да, багато зараз кажуть підлітків, в мене є лише один друг, і то ми спілкуємося тільки онлайн. І тут може бути досить різні варіанти, коли це друг, дійсно друг, да? А коли це не друг. А якщо дитина взагалі не має друзів? Наприклад, не ходить в школу. Ходить в школу, але ні з ким не дружить. Ходить в гурток, але особливо ні з ким не спілкується. Я б в цьому місці поговорила б з дитиною. Слухай, ти знаєш, я бачу, що ти там часто вдома один, да? Або там не виходиш на вулицю, постійно в книжках. І тут бувають і різні варіанти. Є підлітки, які кажуть, мама, ну вони всі мене не розуміють. Я ж тут малюю, а вони мої картини не розуміють. Я ще шукаю того, хто мене зрозуміє. Або я такий класний, ти знаєш, там у мене такі там ідеї, а вони в них всіх там гаджети. У мене був підліток, який казав, що ви знаєте, я буду до вас приходити, бо ви мене слухаєте, мене розумієте. Я кажу, а твої однокласники? Ну вони в гаджетах сидять. А я їм розповідаю, як я хочу побачити цей світ в майбутньому, яка історія зараз якась не така і щось там ще. І інколи є дорослі, які будуть слухати, а інколи, і тоді я запропонувала, слухай, а з ким ще можна про це поговорити? І він каже, ну там я чув, є такі форуми, ну з тих дослідників цієї історії, то я там на тих форумах з кимось буду спілкуватися. Угу. Просто раніше ми казали, йди на вулицю, гарна погода, а зараз ми кажемо, інколи дійсно шукай якісь спільноти, якісь форуми. Бо ми розуміємо, що багато хто зараз в цих форумах сидять. Інколи ми розвертаємо навіть дорослих. Нема з ким говорити. Добре, що ти любиш? Кулінарію. Добре, є форуми про кулінарію. Угу. Я тебе спитаю про агресію. Ми бачили в інтернеті, ви точно, напевно, дивилися це жахливе відео з Ізмаїльського району. Це, здається, селище Шевченкове було. І там... Ну, там просто жахливо. Я згадую, у мене така злість страшна на цих дітей. Діти знущалися над хлопчиком, примушували там його знімати штани, стрибати, знімали це все на відео. Мама боялася про це повідомити публічно, тому що батьками дітей, цих, що знущалися, були вчителі місцевої школи. Ну, коротше, яка заплутана історія. Зрештою, місцеві мешканці показали це відео цих хлопців, але
звідки у дітей таких батьків подібні злісні наміри? Звідки це береться? Ну, інтернет дає простір для фантазії щодо злості, але я це бачу не вперше. Тобто підліток, злий підліток – це, в принципі, часто відображення його в інтернеті, там, да, як психотипу і вікового, кризового характеру там, людини. Чому це так? І як, якщо ти знаєш, що твоя дитина проявляє таку агресію і злість, як це зупинити? Знаєш, це такий стереотип, що дитина вчителів, да, чи дитина з повної родини, вона повинна бути вихованою, ходити рівненько і бути дуже чемною. Так не завжди. Ну, по-перше, поважна родина не дорівнює вихована дитина. По-друге, ми ніколи не знаємо, що за зачиненими дверями цієї родини. І часто агресивна дитина – вона ображена дитина, вона недолюблена, вона незахищена дитина. Я в жодному разі зараз не виправдовую, так? Просто часто я стикалась з тим, що нещасна дитина, вона буде агресувати на інших. Ми думаємо, наче в неї ж є тато і мама, вони такі гарні. Але які в них стосунки? Як вони ставляться до дитини, ми не знаємо насправді. І знаєш, оту фразу «щасливі в черзі не ображають», так? Ну, щось таке є. І те саме, але якби мою дитину ображали ось таким, це навіть не образа, це знущання, да? Mm-hmm. Мені було б все одно, що подумають інші, чия це спільнота, хто є хто, найголовніше – це моя дитина. Я потім буду розбиратися потім, але мені потрібно захистити мою дитину. Якби я дізналася, що це моя дитина агресує настільки сильно, я би зупинилась і, чесно кажучи, подивилась би на себе. Угу. Що я не зробила? Що я не так зробила? А потім вже, знаєш, думати, що робити з дитиною. І карати не думаю. Розібратися. Почути. І повести до психолога. Ір, я дякую, що ти сьогодні до мене прийшла. Ми на цій ноті закінчимо. Повести до психолога – це, мені здається, зараз, нагадаю, і для батьків важливо, і для дітей. Тому обов'язково поведіть дитину до психолога. Але якщо... чесно, ти знаєш, тут треба бути чесною. Не в Макдональдс, а зайти до психолога. Так. Не за іграшкою і зайти до психолога, а справді. І ти до психолога, бо я дуже тебе люблю, я дуже турбуюся. І я хочу тобі допомогти, я не хочу тобі зашкодити. І мені потрібна допомога як дорослому, щоб з тобою правильно поговорити. Дякую, Іро. Я думаю, що зараз всі, хто нас бачить, чує, це собі в скарбничку туди в голову поклали. А якщо у вас немає можливості фінансової вам, дорослому, сходити до психолога, я нагадаю, що наш кол-центр «Варто жити» всієї нашої команди, Іра теж є частиною нашої команди, працює щодня по буднях з 11 до 19, аби вам допомагати дистанційно. Ви берете мобільний телефон, це анонімно, безкоштовно, телефонуєте, і лінії дві – це лінія для цивільних і для військових. Тому чекаємо на ваш дзвінок і дякую за те, що дивилися і слухали наш ефір. А в коментарях на YouTube ви можете його прокоментувати і написати ті теми, які ви хочете бачити в наших наступних випусках. Іро, дякую тобі. Дякую. До зустрічі. Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно. Це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.